Спонсор спортивних новин на НТА – офіційний дилер Kia у Львівській області. Компанія «Галичина Авто». Вітаю глядачів нашого телеканалу. Робочий тиждень завершився, а ми розпочинаємо спортивний блок із топ-новини. Судова сага продовжується. Львівські Карпати втретє подали до суду загальної юрисдикції щодо справи екс-гравця Володимира Гудими. Така інформація з'явилася на офіційному сайті Франківського районного суду. Заява від Левів зареєстрована 15 січня. У клубі коментувати цю тему навідріз відмовляються. Причиною позову є незгода Карпат виплачувати Володимиру Гудимі борг у розмірі понад 70 тисяч доларів. Нагадаємо, усі суди футбольної юрисдикції, зокрема і у спортивному арбітражі Лозани, представники зеленобілих програли. А контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України заборонив проводити будь-яку трансферну діяльність Карпатам та зняв 3 залікові пункти. І судяться, і святкують. У головній команді Львова продовжують відзначати 55-річчя від дня заснування клубу. У фаншопі музеї «Карпат», що на вулиці Вороного, легендарні гравці минулого та тренери зустрілися із вболівальниками. Усі охочі сфотографувалися та взяли автографи у головного тренера зеленобілих Олега Бойчишина, тренера воротарів першої команди Богдана Стронціцького, старшого тренера юніорської команди Андрія Тлумака, тренера юніорів Андрія Сапуги та керманича молодіжки Олександра Чижевського. Попри святковий настрій, на зустрічі з болівальниками нам вдалося поспілкуватися із головним тренером «Карпат» Олегом Бойчишиним на актуальні проблемні теми з сьогодення та плани на майбутнє. Я намагаюся не входити в ці розмови. Для мене важливо результат, який буде результатом. Тобто ми або зможемо новачків реєструвати, або не зможемо. Це для мене важливо. Ми зараз переглядаємо ряд гравців з нашої команди У-19 і так само з команди У-21. Напевно, правильніше буде, коли це буде вже зроблено, тобто з тим трансферним баном. Ну, напевно, тоді буде правильніше розглядувати тих гравців, які би ми хотіли посилитися. Робота без м'яча, от туди входить і бігова робота, і робота в тренажерному залі, і так само ми підключаємо аеробіку. Другі тренування, які проходять на стадіоні «Сокіл» з штучним покриттям, всі другі тренування проходять саме там. На даний момент, поки все це, що ми планували по своїй роботі, в нас проходить без зривів. На зборах в Туреччині відомі вже остаточно 6 спаринг-партерів. По останній грі, яку ми запланували на 14 лютого, є попередня домовленість, але ще немає підтвердження. Футболісти, які поповнили нашу команду під час підготовчого періоду, вони прибули завжди, вони прибували завжди в різний термін. І, тобто у нас було деякі такі розбалансування в їхніх фізичних кондиціях. Вдалий старт, він дає натхнення на майбутні ігри. І коли ми десь не отримали цей вдалий старт, воно повело за собою ще декілька моментів, які в майбутньому вплинули на результати так, які ми сьогодні маємо. Дар'я Друдіш є виконавчим директором клубу. Що стосується планування тренувального процесу, що стосується підготовки до гри, ми приймаємо рішення тренерським складом. Це все, що я можу сказати. Ще дві медалі від львівських кульовиків. У нашому місті триває чемпіонат України з кульової стрільби в приміщенні. У вправі з пневматичної гвинтівки ГП-6 львів'янка Тетяна Галкіна набрала 223,1 бала і цим виборола бронзу. Посіла третє місце і ще одна львів'янка Юлія Коростельова. Вона виступала у вправі ПП-3 стрільбі з пневматичного пістолета.
І на завершення вже традиційно розповімо вам, які спортивні події варто відвідати цього вікенду. Наличі до Тисовця. Минулими вихідними там змагалися дорослі спортсмени як в міжнародному, так і в національному стартах. Цього вікенду траса теж не пустуватиме. 14 команд із 12 областей визначатимуть найшвидших у чемпіонаті України серед юнаків. У програмі змагань – лижні гонки вільним та класичним стилями. Триватиме турнір до 22 січня. У Львові на Скай далі визначатимуть найвлучніших стрільців України. Цими вихідними стрілятимуть із малокаліберних гвинтівки та пістолета, а також із пневматичної гвинтівки на дистанції 10, 25 та 50 метрів. Нагадаю, до нашого міста приїхали понад 300 спортсменів, аби позмагатися на дорослому чемпіонаті України з кульової стрільби у приміщенні. Триватиме турнір до неділі. Любителів командних видів спорту запрошуємо підтримати львівських волейболістів. Кажани на домашньому майданчику зіграють два матчі півфіналу Кубка України із клубом МХП «Вінниця». У чемпіонаті Суперліги суперники – сусіди у турнірці. Вінничани на другій сходинці, львівські вампіри відстають на два залікові бали та посідають третій рядок. У суботу 20 січня команди зійдуться у першій зустрічі, вона стартує о 18-й. У неділю волейболісти знову вийдуть на майданчик о 12-й 30. Поєдинки відбудуться у палаці спорту Галичина. Новояворівськ цього вікенду приймає 31-й тур української хокейної ліги. Тут у суботу 20 січня можна буде побачити гру Вовків із Броварів із харківським МХК «Динамо». Одразу після цього о 19-й новояворівські галицькі леви зійдуться в поєдинку з білоцерківським білим барсом. Матч обіцяє бути не з легких, адже гості вже встигли набрати майже вчетверо більше залікових пунктів та посідають другу сходинку у турнірці. 21 січня на лід вийдуть Кременчук та лідери чемпіонату «Донбас». На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося. Області. Компанія «Галичина Авто». Вулиця Городоцька, 282. Телефон 232 07 72.